Він знає, як зробити так, щоб потяги менше гуркотіли. Може змоделювати літак і хоче опанувати робототехніку. Олексій Наконечний з Києва – 11-класник і віднедавна офіційно винахідник. Він отримав свій перший патент. Захоплення успадкував від батька, разом і вигадують новинки. Скажімо, тренажер байдарника або мобільну вітроелектростанцію. Як за це працює, винахідники показували Дмитрові Грінченко. Та ні в кадр не влізуть. Це крила моделі, яку збирає столичний школяр Олексій Наконечний. Авіамоделювання – вид спорту, і хлопець – кандидат у майстри. Починав же, каже, із простих моделей. Основа в чому? В тому, що я зробив, і воно полетіло. Ну і потім, коли побував перший раз на соревнованнях, загорівся цим всім, щоб добитися перших місць. Поряд з Олексієм його батько Володимир Наконечний. Він у моделюванні з 10 років. Працював конструктором, нині ж веде гуртки. Зацікавив і сина. Разом стали робити не тільки моделі літаків. Ось така вітроелектростанція стане в пригоді, приміром, туристам. Зараз мобільна зв'язь у всіх є. Є ще і комп'ютери, може бути, і ноутбуки беруть з собою. Тому потрібно мати якесь електричество. Вона зборна, вкладається в м'який футляр. Ось іще одна зібрана вітроелектростанція. Поряд – аеродинамічна труба, щоб їх випробовувати. А це котушка Ніколи Тесли. Олексій прочитав про неї в інтернеті і вирішив скласти. От тут знаходиться внизу схема генератора імпульсів. Тому що взагалі в радіотехніці я не особо розбираюсь. От я йому принес, він розказав, як зробити, тобто, що для цього потрібно. Ну і після цього почали збирати. Можна зробити двигатель. От ми поставили ось таку оську, ось цей кінчик цієї котушки, з'єднали на цю оську і... Если сюда поставить вертушку какую-то, то она начинает крутиться. А це ще одна авторська розробка – тренажер байдарника. Назва робоча, але буквальна, адже щоб їхати на такому велосипеді, треба виконувати рухи човняра. Катаєшся і заодно тренуються повністю всі мишці чоловіка. Ноги, спинні мишці і руки. 4 дні тому Олексій Наконечний отримав патент на винахід. Ідея стикувати залізничні рейки не під прямим, а під гострим кутом. Винахідник певен, від цього є користь не лише залізничникам, а й тим, хто живе біля залізниці. Адже колеса менше стукотітимуть. Є в хлопця нагороди і за інші розробки. Якщо вважати в общем, то у мене зараз більше 60 грамот і... Около 15 медалей. Зараз Олексій Наконечний закінчує школу. Каже, хоче вибрати щось між IT та інженерією. Я хочу більш детально углубитися в тему робототехніки, щоб це як-то використовувати тут. Тобто займатися дронами. Батько ж Володимир Наконечний каже, перший патент сина – розвідка. Спробують отримати інші. Перед тим перевірять, чи ніхто не робив подібного. Адже патентують тільки оригінальні винаходи. Дмитро Грінченко, Вадим Тимофеєв, Сергій Тищенко. Новини на Першому.